Від грипу в Україні за цей сезон померло 25 людей. Переважна більшість з них були заражені штамом H1N1. Такі офіційні дані наводять у Міністерстві охорони здоров'я. Кажуть, головна причина – люди запізно звертались до лікарів, коли вже почалися ускладнення. Найбільше від недуги померло на Одещині 15 людей. У лікарнях 260 хворих. Наші одеські кореспонденти далі. Спалах грипу в Одесі зафіксували в грудні, кажуть медики. На свята до лікарень області звернулося найбільше хворих – 10 тисяч. Зараз на спад це все пішло. Є дані статистики, 25% це все уменшилось. Але не хочу обращати всіх. І це тільки тому, що період дитячих канікул продовжується. Як тільки діти прийдуть в школу, видимо, скоріше всього, це возросте. Фахівці разом із обласним управлінням охорони здоров'я вимагатимуть від керівництва області дозволити директорам шкіл самостійно вирішувати, продовжувати новорічні канікули чи ні. За три тижні на Одещині померли 16 людей. Чоловік заболів за медичною допомогою, своєчасно не звернувся. А сочетана патологія, як то, сахарний діабет, сердечно-сосудиста патологія, привело к тому, що... Вот эта агрессия этого вируса, она как бы усиливалась. Одеська міська рада створила координаційний штаб для боротьби з грипом і виділила 3 мільйони гривень на медикаменти та обладнання для лікування хворих. Анастасія Роболець, Владислав Гарбар. Новини на Першому.